Українські полярники віднайшли в Антарктиді загублену льодовикову печеру. Виявилося, що вона втричі більше, ніж вважалось досі, має кілька озер та річку. Пошуками займались учасники 24-ї української антарктичної експедиції, що перебувають на станції Академік Вернадський. Загальна довжина ходів – близько 200 метрів, вони розташовані в 3 поверхи. На нижньому маршруті учасники експедиції знайшли замерзле озеро, а наприкінці цього ходу – велетенську залу. Полярники відібрали воду та лід для гідрохімічного аналізу і подальших досліджень щодо наявності вірусів і бактерій за їхнім екологічним ДНК. Зразки льоду збережуть для докладнішого аналізу в лабораторіях України.